Всім привіт! Наразі в магазині є декілька варіантів для внутрішнього пластика. І досить часто люди обирають саме по візуальному ефекту, щоб їм подобався. Щоб було простіше вибрати, я вирішив записати невеличке відео по кожному засобу, як він виглядає на поверхні. В цьому відео буде присутній VRP. Він буде з розполіруванням та без розполірування, тому що цей засіб можна як розполіровувати, так і не розполіровувати. Якщо розполірувати, то він, буде більш матовий, якщо не розполіровувати, то він буде більш глянцевий. Також буде присутній пласткер з матовим ефектом, ось він, і пласткер з глянцевим ефектом, ось він. Також буде класичний топстар, сам засіб, і PRC. Щоб сильно не затягувати відео, я вже наніс ці засоби. Як видно, ось це VRP з розполіруванням. Я його наніс по інструкції і розполірував через 15 хвилин після нанесення. VRP без розполірування. Наніс по інструкції і не розполіровував. Далі. Пласткер з глянцевим ефектом і пласткер з матовим ефектом. Топстар – це матовий засіб. PRC – він, я б сказав, що він матовий з дуже гарними притемняючими властивостями. Ось так виглядає кожен засіб. Я сподіваюся, їх добре видно на відео, і ви можете порівняти та обрати для себе саме той засіб, який вам подобається за візуальним ефектом. Також я візьму ліхтарик, вистав на ньому 50% потужності, 5100 кельвінів, для того, щоб показати, як цей засіб виглядає, коли буде сонце. Це, звісно, не дуже погана імітація сонця, але хоча б щось. Ще з боку посвічу. І приберу малярну стрічку, якщо вона комусь заважає обрати засіб. І цю також. Поверхня була попередньо почищена. Дуже добре, двічі почистив, тобто на ній нічого немає. Це чиста поверхня, як бачите, всі переходи, це натуральний колір пластика. Одразу частково відповідаю, що скільки коштує. Кожен з цих засобів йде в різних об'ємах. Зазвичай ці об'єми від 100 мл і до літра. Ось цей засіб є 100 мл та 250, як і ось цей. Цей засіб є 100 мл та 250, цей засіб іде 473 в оригінальній тарі, 100 мл на розлив і 250 на розлив. І ось цей засіб іде літр в оригінальній тарі, 500 мл на розлив, 250, 500 і 100 мл на розлив. Тому ціна залежить від того, який об'єм вас цікавить. Актуальний асортимент, всі ці засоби можна знайти в Інстаграмі або в Телеграмі. І там же є об'єми, і там же вказана ціна. Або просто пишете «Мені треба там». Топстар на розлив 500 мл, або мені треба VRP в оригінальній 473 мл, і я вам можу тоді сказати ціну.